твердопалубный котел Warmline Uni 16 кВт преміальної якості, призначений для обігріву приміщень площею до 160 квадратних метрів. При цьому має високу ефективність за рахунок триходового теплообмінника, виконаного у вигляді гнутих полок, товщина стінки метала 6 мм, вага котла 250 кг. Габаритні розміри 1235 на 545 на 905 глибини. Розміри завантажених дверей 350 на 210 на 400 мм глибину. Об'єм бункера 75 літрів. Димохідний патрубок 160-го діаметра дозволяє з легкістю знайти комплектуючі для такого котла. При цьому, що саме цікаве в цьому котлі, ідіть, я вам покажу. Оце, це посадкове місце під встановлення пелетного пальника, який виконано заводом, який дозволяє вам використовувати котел в автоматичному режимі. При цьому змінні колесники можна поставити вище і використовувати і в ручному режимі також.